Європейська і євроатлантична інтеграція, щоб ви розуміли, це як їзда на велосипеді. На ньому не можна стояти. Ти або їдеш рішуче вперед, або падаєш і повзеш назад. Ми не дамо країні впасти. Ми рішуче рухаємо країну вперед. Хто заплутає, ми будемо тим GPS-навігатором, який точно покаже дорогу, точно розповість, що робити, і не допустимо, щоб будь-кого з нас обдурили солодкими співами обіцянок. Бо ЄС – єдина політична сила, у кого ця стратегічна мета – добробут людей і верховенство права не замовчується. І ми чітко наголошуємо, що це є наше основне політичне завдання в парламенті. Воно червоною стрічкою проходить через всю нашу програму. Наша команда довела конкретними справами, що ми набагато краще від інших. Знаємо дорогу до Європейського Союзу, знаємо дорогу до НАТО. І на цьому шляху вміємо вже отримувати переконливі перемоги, розв'язувавши найскладніше завдання –